Всім доброго дня, намасте. З вами Анатолій Пахомов, ваджра-йога і остеомеханіка. 1 травня я запускаю другий поток курсу для початківців. Це йога для тих, хто ніколи не займався йогою, але хотів би почати. Цей курс дозволить вам оволодіти базовими кількома асанами, базовою пранаямою і базовою медитацією. Це той старт, який дозволить вам почати самостійно практикувати, підтримувати своє здоров'я. Пишіть мені, під цим відео буде лінк на програму курсу. Вона складається з 8 занять, а також підтримка в чаті і відповіді на ваші запитання. Бажаю всім здоров'я! З вами був Анатолій Пахомов, ваджра-йога і остеомеханіка.